Вручили подяку, каску та вогнегасник. В Дніпрі ДСНСники нагородили семикласника. Підліток допомагав під час розбору завалів будинку на набережні Перемоги. Коли російська ракета влучила в багатоповерхівку, Тимофій їхав на велосипеді поруч. Почувши крики, відразу кинувся на місце трагедії. Допомагав рятувальникам, розбирав завали та слідкував, аби люди перебували на безпечній відстані. Історію юного волонтера розкаже Анастасія Вільхова. Під'їжджав з кільця, під'їжджав ось приблизно до того дерева берези, і при мені я чую такий гуркіт, і з цієї сторони, кудись ось сюди, от третій-четвертий поверх, потрапляє ракета, будинок починає трястись і просто складується. Страх та паніка поступаються розумінню. Треба щось робити. Тоді, 14 січня, Тимофій, не зволікаючи, кинувся на допомогу. Оголошило на декілька хвилин. Дуже сильно було чутно, як люди кричать під завалами. Тут були повністю зруйновані дерева, а тут валялися машини. І ось тут максимум можна було знаходитись. Це таке саме безпечне. От майже до сюди були повністю завали будинку. На перший день ми сюди не підходили. Аби заспокоїти своїх близьких, Тимофію прийшлося навіть трошки схитрити. Коли вже почула та дзвонила, дзвінок не відповідає. І потім він подзвонив і сказав, що зі мною все в порядку, я в укритті. А ну так показало, що він вже там на цьому домі. Заспокоївши рідних, семикласник став допомагати. 13-річний хлопчик серед волонтерів був наймолодшим і навіть отримав волонтерський жилет. Ми брали на піднози гарячі бутерброди, підігрівали, чай, кава. Потім там ще стояли патрульні, я підбігав, запитував чай, кава, якщо їм щось було потрібно, то я бігав до палатки і приносив їм. Особливо дуже просили щось таке гаряченьке, щоб зігрітись. На місці прильоту хлопець пробув до кінця рятувальної операції. За цей час назбирав і колекцію шевронів, якою дуже пишається. До нашого табору підійшов хлопець ЗСУ і подарував мені ось такий шеврон. Він, до речі, з Донецька. Так що то... І він казав, це ж символ Донецького аеропорту, бо бачите крила, і він захищав Донецький аеропорт. Та найулюбленішим став шеврон від ДСНС. 13-річний Тимофій так надихнувся працею рятувальників, що вирішив, після закінчення школи буде надзвичайником. Я спочатку хотів стати пілотом, але я надихнувся нашими героями, нашими рятувальниками, наскільки це була страшна подія, наскільки вони герої, скільки вони врятували тисячі українців. І я вирішив те, що я українець, я буду допомагати нашому народу і буду йому служити. За самовідданість, відвагу, мужність та виключний патріотизм. Аби відзначити хлопця, ДСНСники вручили Тимофію подяку. А ще подарували шолом та вогнегасник. Це, на жаль, не дитяча робота, так як учень 7 класу. Це будемо вважати, що це дитина, але воспитали, що він кинувся першим на допомогу. Бачите, яке в нас покоління росте, і завдяки якому буде перемога і наступить мир. Та наближати перемогу Тимофію вже не вперше. 13-річний хлопець задонатив майже 4 тисячі гривень на ЗСУ. А ще разом з друзями в центрі міста грав на бандурі, заробляючи на авто для тероборони. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».